Білячок, Сашко Дарманський. В Африці, в долині великої ріки, жило собі плем'я чорних коней. Жили як усі. Траву жували, воду попивали та від левів утікали. І нічого особливого з ними ніколи не траплялося. Аж поки в однієї кобили на ім'я Нічка не знайшлося дивне лошатко. І не тим воно здивувало, що було біле-білісіньке. І навіть не тим, що тільки-но народилося, їй одразу ж чемно з усіма привіталося. А тим, що мало на лобі, справжній ріг. Маленький, але гострий, наче лев'ячий пазур. Воно якесь неправильне, обурено сказали старі кобили. Його треба позбутися. Де це бачено, щоб у чорних коней народжувалися такі лошата? Це що ж воно буде, коли кожен почне народжувати кольорових дітей? Сьогодні їй закортіло білого лошати, а завтра комусь заманеться мати зелене? Ага-га, закивали молоді кобили, а ви подивіться на його ріг. Воно ж поколе ним наших дітей. Ні-ні, його треба позбутися, бо накличе на наш рід нещастя. І що швидше, то краще, мовили старі кобили, і запитально глянули на жеребців. Але жеребці нічого не сказали, вони були саме зайняті, проводили чемпіонат табуна з димових кілець. Курили самокрутку з левічого кізяка і змагалися, хто пустить найбільше кільце. «Слухайте, не треба його позбуватися», – попросила Нічка. «Бачите, який він чемний? А ріг у нього зовсім малесенький. Він безпечний». «Ага, це зараз малесенький», – обурилися молоді кобили. «А завтра виросте здоровенний, гострющий, рожище. І твій синочок посіче ним нас усіх, от побачиш. Піди, віддай його левові, доки не пізно». Нічка не мала іншої ради, повела своє незвичайне лошатко до лева. Дуже їй було шкода маленького, але перечити родичам не могла. Бо виженуть із табуна, то вона й пропаде. «Ні», – думає, – «хай краще мене зжере лев, а малого йому не дам», – веде Нічка сина до лева та й плаче. «А чому ти плачеш?» – питає лошатко. «Шкода тебе. Хоч ти й такий нікудишній, рогатий, а все одно шкода. Жере тебе лев». «Та», – весело підстрибував малий, – «не жере, от побачиш». «Якби ж то», – зітхнула Нічка. «Мамо, а як ти мене назвеш?» – спитало лошатко. «Назву тебе Білячком», – відповіла мати. Та лев і не збирався нікого зжирати. Він саме читав свіже число левічого журналу «Колективне полювання на коней та інших непарнокопитих». «Ще чого», – сказав лев, одним оком глянувши на малого. «Я його не їстиму. А якщо він отруйний? Глянь, який у нього ріг. До того ж він геть білий, хворий чи що?» «Ні, він просто неправильний», – заперечила Нічка. «Я неправильних тварин не вживаю», – захитав головою лев. «А я ніяк і не неправильний, я дуже правильний», – озвалася рогата лоша. «Просто я єдиноріг». «От і брешеш! Єдинороги давним-давно вимерли», – рикнув лев і втупився у свій журнал. «Не вимерли», – обурився Білячок. «Ось», – лев тицьнув малому підніс свій журнал. Тут чорним по білому написано: «На єдинорогів леви не полюють, бо ці коні давно вимерли. Бачив? Так що йдіть собі». «І що мені з тобою робити?» – журилася Нічка. «Ми не можемо вдвох повернутися в табун». «І не треба. Я все одно мушу йти у свою країну до єдинорогів. Не розумію, якщо ти єдиноріг, не могла повірити своїм вухам кобила, то чому ти знайшовся в мене, а не в якоїсь єдинорожихи?» «Бо єдинороги не народжують лошат», – пояснив малий. «Нас народжують інші тварини, а потім ми йдемо у свою країну». «А чи далеко вона?» «Недалеко і не близько, головне правильно йти. Бувай». «Що ти? Я нікуди не відпущу тебе самого, я з тобою піду. То ходімо». Вони йшли цілий день, а коли стемніло,
Нічка спитала: «Ми правильно йдемо? Не заблукали, бува? Може краще спинитися на нічліг?» «Правильно, поглянь, он де блимає вогник. То саламандри бавляться в багатті, вже починається наша чарівна країна». Саламандри дозволили заночувати біля їхнього вогнища. Нічка все не могла второпати, як цим дивним, схожим на кішок крилатим, ящіркам вдається купатися в огні. Утім, вона так натомилася, що швидко заснула. Зранку Нічка з Білячком йшли вже впевненіше. До полудня дісталися великого лісу, на галявині походжали дивні створіння, знизу коні, вгорі люди. Декотрі їли ожину, якої росло повно під ногами, а інші грали на арфах або флейтах. «Це кентаври», – сказав малий. «А вони безпечні?» – запитала кобила. «Так, вони дуже добрі і мудрі». Кентаври виявилися ще й гостинними. Найстарший запросив подорожніх скуштувати ожини і напрочуд пахучої трави з їхнього лісу. Попоївши й перепочивши, Нічка із сином продовжили подорож. «Щасти вам!» – вклонився на прощання мудрий людинокінь. «Ви правильно йдете!» Вони йшли ще 2 дні та 2 ночі. Зустріли багато чудернацьких, небачених казкових істот. А ополудні 3-го дня вийшли в долину великої ріки. Тут стомлені мандрівники побачили стадо прекрасних білих, наче хмари єдинорогів. «Ось ми, мамо, й прийшли», – мовив Білячок. «Тут я тепер житиму». До них підійшов найпрекрасніший і найбільший єдиноріг. Певно, вожак. «Дякую, темна пані, що привели малого до нас», – вклонився він Нічці. «Прощайся з мамою, малий, і ходімо». «А можна мама залишиться з нами?» – спитав раптом Білячок. «Не можна, хлопче», – заперечив вожак. «Це край єдинорогів». «Нарцис проведе вас, темна пані». До них підійшов молодий єдиноріг. «Дозвольте мені інколи навідувати Білячка», – попросила Нічка. «Приходити можна», – кивнув красень. «А хіба ти знайдеш дорогу, мамо?» – занепокоївся малюк. «Я, може, і не знайду», – тепло усміхнулася Нічка. «Але моє серце обов'язково приведе мене до тебе, любий. Бувай». Вона поцілувала сина і пішла за нарцисом. «Я чекатиму», – гукнув навздогін Білячок. «Чекатиму, мамо!» «О, чуєш? Передай тому левові, нехай викине на смітник свій ненормальний журнал».